Ефір телеканалу АТR продовжує випуск новин «Заман». Сьогодні 14 листопада, а це 991-й день анексії Криму. Студія Ескандер Меметов. Сьогодні у випуску. Так звані кримські диверсанти дали свідчення. Ваше воинское звание. Свідки обвинувачення вважають Чийгоза невинуватим. Хотя Чийгоза он в этот день не видел, ничего о его действиях сообщить не может. Голова Нацполіції іде у відставку. Моя функция выполнена. Свідки обвинувачення у так званій справі Чийгоза вважають його невинуватим. Під час 39-го засідання окупаційного суду у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза допитали двох свідків – Павла Парасюка, тоді українського міліціонера, що брав участь в охороні правопорядку під стінами Верховної Ради Криму, та Ельвіру Джалал, що тоді працювала журналісткою Чорноморській телерадіокомпанії та мала висвітлювати події того дня. Обидва свідки заявили, що не бачили в той день злочинних дій з боку Ахтема Чийгоза. Окупаційна прокуратура звинувачує Ахтема Чийгоза в організації масових заворушень під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Свидетель Парасюк и его подразделение встали со стороны митинга проукраинского. Во время давки сотрудников милиции тоже прижали к зданию, ко входу. Буква «П» ужалась, но насилие в отношении сотрудников никто не применял. Ахтема Чийгоза он в этот день не видел, ничего о его действиях сообщить не может. Затримані в окупованому Криму так звані диверсанти дали свідчення. У ФСБ Росії заявили, Дмитро Штибліков і Олексій Бесарабов зізналися, що служать в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України і розповіли про завдання, які нібито ставилися перед ними київськими кураторами. Воинское звание полковник, должность начальник оперативного направления. Сбор разведывательной информации о дислокации и организации новых частей вооруженных сил России на территории Крыма, подбор объектов для совершения диверсий. С 2008 года являюсь офицером действующего оперативного резерва 14 департамента ГУР МО Украины. Третій фігурант справи так званих кримських диверсантів Володимир Дудка працював сапером в Севастопольському управлінні МНС Росії. До виходу на пенсію служив у військово-морських силах України, командував в Севастополі кораблем «Сімферополь», потім у штабі флоту. До останнього часу був фахівцем з розмінування інкерманських штолень. Після арешту його звільнили з МНС заднім числом. 10 листопада ФСБ Росії заявила про затримання в Севастополі диверсійно-терористичної групи, серед яких журналісти Дмитро Штибліков та Олексій Бесарабов, а також Володимир Дудка. На захист затриманих в окупованому Криму Дмитра Штиблікова та Олексія Бесарабова стали колеги. Понад 100 експертів та науковців підписали звернення до української і світової спільноти з вимогою підтримати в'язнів. Колеги та друзі Штиблікова та Бесарабова також закликають не вірити зізнанням, які розповсюдили російські спецслужби. Ми чудово розуміємо, як працює ФСБ. Тут методи не змінилися ні з часів КДБ, чи НКВД, чи ОГПУ, чи ЧК, ВЧК. Тому в даному випадку ми намагаємось мобілізувати експертну, наукову і журналістську спільноту на те, щоб ця тема була в полі уваги. Сам факт арешту, затримання і висунення таких абсурдних звинувачень Дмитру Штиблікову та Олексію Бесарабову, відомим експертам, відомим не тільки в Україні, а далеко за її межами, він підняв експертну спільноту, оскільки це факт не лише порушення прав людини, а це, власне, виклик всій експертній спільноті. Минула соціальна, політична, громадська активність автоматично зараховує її до групи ризику. І оце, мені здається, дуже важливий елемент сучасної політики, який в цілому спрямований на вичавлення з Криму от всіх цих не тільки явно, а потенційно опонентів окупаційній і російській владі. Так званих кримських диверсантів знайшли не вогнепальну зброю. Журналісти інтернет-сайту про війну Росії в Україні «Інформнапалм» проаналізували відео затримання українських громадян. Виявилося, що вдома в Дмитра Штиблікова працівники окупаційного ФСБ вилучили зброю для страйкболу, тобто спортивної версії для ведення бою.
Зброя для страйкболу стріляє пластмасовими кульками і не може завдати серйозної шкоди людині. На сайті розміщені стоп-кадри з відео затримання українців та фото з посиланням на інтернет-магазин, де пояснюється, що це інвентар для страйкболу і де його можна придбати. 10 листопада в окупованому Севастополі затримали 3 українців – Дмитра Штиблікова, Олексія Бесарабова та Володимира Дудку. Їх оголосили українськими диверсантами, після чого заарештували на 2 місяці. Чергова брехня Росії про постачання газу до Генічеська. Окупанти стверджують, подали блакитне паливо до Херсонщини. На материку доброчинність агресора спростовують. Розбиралася в ситуації Ільвіна Сідбулаєва. На цих кадрах голова окупаційного уряду Криму Сергій Аксьонов зустрічається з президентом Росії Владимиром Путіним. Просить його надати блакитне паливо з окупованого Криму до Генічеська. До нього нібито звернулися тамтешні мешканці. Там ситуация близка к гуманитарной катастрофе. Ситуация повторяется прошлого года. Просим вашего разрешения обеспечить такие поставки. Надо, конечно, наладить финансовую дисциплину в отношениях с соседями, это понятно, но тем не менее помочь нужно, так что... Не встиг Путін дати наказ, як пропагандистські ЗМІ демонструють запуск природного газу. Сейчас находимся на газоизмерительной станции село Чайкино, которая подает газ на Украину. До збору підписів причетний місцевий житель Едуард Коваленко. У нього проросійські погляди, кажуть Генічеській райдержадміністрації. Голова району Олександр Воробйов звернувся до керівника поліції та СБУ. Діяльність Коваленка розслідують правоохоронці. Влада міста газу з Криму не просила. Нехай вони горять у пеклі зі своєю псевдодопомогою. Якщо він такий благородний, той Путін, то нехай віддасть нам наше газосховище, українські свердловини. Вони надають нам до 70 тисяч кубів на добу газу. А ми витрачаємо минулого дня 32 тисячі кубів, позавчора 28 тисяч кубів. Тобто ми маємо вільний залишок. За рік це вже друга брехня Кремля про постачання блакитного палива в Генічеськ. Перша була на початку року, коли мер Генічеська Олександр Тулупов нібито звернувся до Путіна зі схожим проханням. Користувачі соціальних мереж висміяли абсурдність російської пропаганди і зробили мера міста Тулупова зіркою соцмереж. Ільвіна Сідбулаєва, Заман, АТР. Близько 1000 населених пунктів в 11 областях України знеструмлені через негоду. Найбільше снігу – до пів метра. На заході країни. Через заметілля ускладнений проїзд транспорту і подекуди поїздів. За словами синоптиків, циклон, що спричинив хуртовину та проливні дощі на півдні, вийде за межі України. Сніг йшов всю ніч, комунальники працювали, близько 600 одиниць техніки, ми 3000 тонн солі вже висипали за ніч на вулиці міста. Це дало змогу зараз не відбутися якимось серйозним ДТП, транспорт рухається. У Криму дощі та мокрий сніг. Напередодні через негоду, туман і вітер припинила роботу Керченська паромна переправа. У Києві перекриють Хрещатик. Як повідомили у столичній поліції, через підвищену терористичну загрозу відзавтра силовики проводитимуть огляд з металошукачами. Кінологічна служба і вибухотехніки обстежуватимуть місця скупчення народу. За даними МВС, відсьогодні Національна поліція України та Національна гвардія переходять на посилений режим роботи у зв'язку із високою терористичною загрозою. У нас воююча держава і в нас досить великий рівень терористичної загрози. Тому ми в першу чергу всі наші заходи будемо опрацьовувати на цю, скажімо так, на забезпечення цієї безпеки. Буде велике скупчення людей, ми будемо проводити заходи, щоб нічого не трапилось, ніхто не постраждав. Голова Нацполіції України йде у відставку. Про це Хатія Деканаїдзе заявила сама. Тимчасовим очільником поліції стане її перший заступник Вадим Троян. Деканаїдзе стала головою української поліції 4 листопада минулого року. До цього була радником міністра МВС Арсена Авакова. В Грузії з 2007 по 2012 роки обіймала посаду ректора Академії поліції Міністерства внутрішніх справ Грузії.
З липня по жовтень 2012-го була міністром освіти і науки Грузії. Мои полномочия и воля не было достаточно для резких изменений. Моя функция выполнена, и в связи с чем я заявляю о своей отставке. Но считаю необходимым в кратчайшие сроки провести открытый и прозрачный конкурс на пост нового главы Национальной полиции Украины. Опозиціонер Бойко вдарив радикала Ляшко. Під час погоджувальної ради керівників фракції Верховної Ради України народний депутат від опозиційного блоку Юрій Бойко накинувся з кулаками на нардепа, лідера радикальної партії Олега Ляшка. В ході свого виступу Ляшко критикував європейських чиновників за те, що вони ігнорують інтереси України, а потім почав критикувати представників опозиційного блоку. Треба йти до своїх. У мене, до речі, питання до СБУ. Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Він що досі не в тюрмі, скотина? Ти 500 украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? У Києві відбувся суд у справі екс-депутата Кримського парламенту Василя Ганиша. До суду надійшла експертиза відеосюжету телеканалу АТР щодо ухвалення російської конституції Криму. Але експерти не встановили дату створення сюжету. В цьому відео екс-депутат Криму Ганиш знаходиться в сесійній залі під час ухвалення окупаційної конституції. Василя Ганиша підозрюють у державній зраді. Проводився даний відеозвукозапис безперервно неможливо. Встановити місце створення відеофонограми відеозвукозапису неможливо в зв'язку з відсутністю відповідної методики. І разом з тим встановити дійсну дату створення даного файлу неможливо, оскільки вони могли бути довільно змінені. Перша була спроба через Чорноморську телерадіокомпанію, провалилась. Друга спроба також провалилась. Начебто АТР створив цей відеосюжет, але незрозумілі в Ютубі особи з вигаданими ім'ям. Я думаю, що їх просто використовують прокуратура. Сюжет, о котором говорит сторона защиты, он был первоначально найден на файловом видеохостинге YouTube. Мы увидели логотип телеканала АТР, обратились с соответствующим ходатайством в суд. Суд обязал нас истребовать сюжет, размещенный на файловом видеохостинге YouTube человеком под псевдонимом. Мы выполняли решение суда, поэтому доводы стороны защиты о том, что кто-то кого-либо использует, они не соответствуют действительности. У Відні закликали ОБСЄ називати кримських татар корінним народом Криму. У своєму виступі член Меджлісу Іскандер Барієв також нагадав про відсутність свободи слова в Криму, про зниклих і загиблих, про політичних в'язнів, більшість з яких кримські татари, що виступили проти окупації Криму 2014 року. В отношении крымских татар необходимо использовать исключительно термин крымско-татарский народ, а не крымские татары, а не татары или группы или татары Крыма. Крымских татар необходимо называть коренным народом Крыма, а не национальное меньшинство или татары Крыма. Обеспечить беспрепятственную работу независимым журналистам и правозащитникам на судебных заседаниях Крыма. Проросійський кандидат Ігор Додон заявив про свою перемогу у другому турі президентських виборів. Додон набрав близько 55% голосів. Його суперниця проєвропейський кандидат Майя Санду – близько 45%. Це були перші прямі президентські вибори в Молдові за останні 20 років. 41-річний Додон був заступником прем'єр-міністра країни у комуністичному уряді, що керував Молдовою з 2009 року. Я хочу звернутися до суперниці. Яким би не був результат, закличмо людей до спокою. Нам не потрібні заворушення і провокації. Нам не потрібна дестабілізація у суспільстві. На жаль, ці вибори погано організували. На виборчих дільницях у Лондоні, Болоні, Бухаресті і Парижі забракло бюлетенів. Сотні людей не змогли проголосувати. Проросійський кандидат-соціаліст Румен Радєв перемагає на президентських виборах у Болгарії. Його підтримали 60% виборців. Конкурентка Радєва з панівної партії отримала менше 30% голосів. Більше 10% проголосували проти обох кандидатів. Серед передвиборчих обіцянок Радєва – підтримка зв'язків Болгарії з Європою та НАТО і з Росією.
Він також виступає за зняття з Москви міжнародних санкцій. Його суперниця Цека Цачева представляє правоцентристську силу «Громадяни за європейський розвиток Болгарії». Прем'єр-міністр Болгарії подав у відставку. Сьогодні у Болгарії демократія перемогла апатію та страх. Попри блеф уряду про апокаліпсис, ви проголосували за зміни. Студенти-переселенці можуть безкоштовно навчатися у вишах і не платити за гуртожитки. У травні минулого року парламентарі змінили кілька законів, щоб надати молодим людям з Криму та Донбасу це право. Ось тільки скористатися ним неможливо. В українській гельсінській спілці впевнені, єдиний спосіб змінити це – судитися з Кабінетом міністрів України. Студенти першого курсу юридичного факультету Таврійського національного університету на лекції з історії держава та права вивчають авторитарний устрій. Автор це сам керує. Вони, як і всі першокурсники, вчаться бюджетним коштом. Решта платить за навчання та гуртожиток. В університеті не відмовляють їм у праві на пільги, але виконати закон не можуть. Непримиримую позицию занимает Министерство финансов, которое отвечает: денег нет, мы вам выделить их не можем. За 1,5 роки існування поправки до законів Кабмін України не розробив механізм її виконання. В українській гельсінській спілці з прав людини пропонують судитися з урядом. Для того, чтобы заставить Кабинет министров разработать этот закон, было бы очень неплохо, чтобы студенты все-таки воспользовались тем алгоритмом, который мы предлагаем. Юристи радять спочатку вимагати держпідтримки від вишу, отримавши відмову, повідомити Кабмін про збитки, потім звертатися до суду. Так зробив кримчанин Олексій Щекун. Під час анексії він переїхав навчатися на материк. У Львівському державному університеті внутрішніх справ, куди він вступив, йому відмовили в бюджетному місці. Ми підійшли до декану університету з проханням і спеціально ще писали заяву. Зареєстрували в канцелярії, щоб розглянули і надали бюджетне місце. Ну, вони відмовили, оскільки не було передбачено надання таких коштів, щоб можна було оплатити моє навчання. Зараз Олексій на 4-му курсі. Суд ще не визначив дату розгляду позову. Студент розуміє, що може закінчити навчання раніше, ніж завершиться суд. Це доволі велика сума. Виходить за навчання тільки в рік 15 тисяч і гуртожиток приблизно 5 тисяч на рік. Коли наша сім'я в загальному переселилася сюди, на материкову територію приїхала, ніякої підтримки з боку держави взагалі не було. Тобто мої батьки самі все як стали тут на ноги. По суті, все спочатку прийшлося починати. І тому виплачувати ще моє навчання, це дуже тяжко. Не обіцяють швидкого результату і в українській гельсінській спілці, поки на їхньому рахунку одна виграна справа. Правозахисники впевнені, чим більше студентів позиватимуться, тим більше шансів на успіх. Роман Спірідонов, Іслам Пінкель, Дарисматов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» з Ільдаром Корцеїтовим та дізнавайтеся більше. Будьте з АТР. На все добре.